Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх в себе на каналі Майстерня Віктора. Ось хочу зробити коротеньке відео, відносно коротеньке відео по ремонту електричної педалі до китайської педалі до битових там оверлоків, швейних машинок. Значить, дивіться, що я хотів. Бо там один підписчик мене якось питав. Ось. Тут якраз треба робити педаль мені. І підписчик питав, чому там щось у нього оверлок стартує, як переляканий. Ось. Значить, хочу пояснити принцип роботи. Хто знає, той пропускає відео. Принцип роботи, як у нас тут все влаштовано. Один провід з розетки йде напряму на двигун. Другий провід переривається саме ось цими. Тут провода зняті, це в мене педалі розібрані, так потрошку. Та, думаю, якраз поясню. І один провід переривається, заходить клема одна сюди, через угольний графітний стержень і йде на двигун. В принципі, я думаю, зрозуміло. І чому вона одразу стартує в нього раптово, коли він нажимає? То в нього виходить, що, якщо ми зараз роздивимось, одна клема і друга. Тут ось, наприклад, електричество заходить електричество через стовпчик графітний, передає на цю пластину і через пластину повертається, сопротивлення. І таким чином стає легкий пуск і все таке. Коли отут, вони з нового йдуть, вони йдуть недоділені, ось. Всі треба перероблювати. Ось. І коли отут все це неправильно працює, і ми нажимаємо на педаль, або тут замкнуто, або згорівші шайбочки. Шайбочки я маю на увазі, такі пластиночки графітні. Ось, зараз ми до них дійдемо. То ось входить, або наоборот, ось входить і одразу напряму лягає, тут замикає, мимо цих стовпчиків, напряму і повертається. І тому різко йде старт мотора, двигуна. Відповідно, не буде легкого плавного пуску. Все, друзі. Всі педалі ось тут з виду одинакові, але вони є різні. Ось таку я якось раніше не бачив. Завжди вони ось так виглядають. Ось. У нас в Україні такі педалі стоять копійки. Не кожен може купити, наприклад. Якщо у вас проблема вже є з педалю, то вже можна її купити. Я дивився на OLX, продаються 150 гривень нова. 150 гривень. Це взагалі копійки. І навіть якщо ви нову купите і вона буде трошки недороблена, оце таким чином тут, то, по крайній мірі, ви з двох одну можете зробити. Це я ось дві педалі розібрав, витягнув ці п'ятачки графітні, це щось біленьке попало мені тут. Ось. І, як правило, зараз ось одну розберу, може тут щось путнє є. Провода тут у мене вже зняті. Ось. І хочу показати. Нічого сложного взагалі немає. Треба трошки смикалку мати. Ось. Откручуємо це все діло. Так ось знімаємо. Це в стороночку. Це теж.
І ось воно мимо ось підгорає це і все. Так, через камеру не. Оцей стовпчик підгорає графітний, трошечки. І вже ось болт напряму йде, і ось. І напруга вертається і зразу різкий старт. Ось. Зараз покажу, що там відбувається. Розкручуємо. І тут п'ятачки. Ось оцей крайній може бути металевий. Так, треба щось підстелити. Зараз я підстелю. Ось такий коврик я силіконовий взяв. Це для паяння. Брав як для, щоб температури не боїться. Тут щось випічка якась там. Ну, немає значення. Так, який це я розбирав? Не цей. Така, в принципі, туровська там, ну, польські педалі. Там два стовпчика. Ось. Все, достаємо сюди графітні ці плашечки. Що ми тут бачимо? Так. Так, друзі, ось у нас дивимося, випав. Так, де тут моя камера? Так, ось так наче буде нормально. Так. Ось бачите, склеївся. Вигоріло. Ну, ясно, що воно неякісне зараз. Що може бути за 150 гривень? От раніше, звісно, я. І я беру просто це нагорівше. Ну, руки вимазаться. І трошечки ножичком так. Зачищаю. Що воно склеєне? Що такого ще не бачив. Ну не буду трогати. І все розділяємо їх. Це ж вони пригоріли, між ними контакту немає. Все акуратненько. Чому я говорю, треба якби ще одну педальку. Бо, як правило, ці підгорівші, вони ламаються. От. Беру ножичком так. Звісно, графіт барахло. Ну, частково. На туровських двигателях там, педалях там получше буде. Графіт такий. Так не вигорає по-страшному. І ось так кожну беремо. Кожну шайбочку, ось вона пригоріла. І вже вона ток так не передає, не проводить. Звісно, грязна робота, руки потім не відмиєш. І коврик мій новий. Нічого, я його спіртом. Ну все, як вигоріло. Бачите, звісно, воно пропускати не буде електричество. І ось так обережно, акуратненько кожну шайбочку. Дивимося, що тут іще. Ось склеєні. Акуратненько беремо, розділяємо. Ну, буває, лопає, що ти зробиш. Бо вони ж теж нагріваються. Там, ви думаєте, чого воно керамічне зроблено? Бо воно нагрівається теж. От. Це я вам про просту педальку. Я не є електриком таким великим. Взагалі з електрикою не дружу. Блін. І тут виходить в мене ось другі педалі розбирав. Це якісь сірі. Ось я тільки що розбирав. Це якісь чорні взагалі. Ну я подивився, якщо я тут ще ці пошкребу, то від них ніфіга не станеться.
Хоча тут ось які чорні, які гарні зараз. Акуратненько, акуратненько. Ну, коротше говоря, у мене тут 3 педалі розібрано. То вже з 3 педалей я насобираю собі тут п'ятачків, щоб зібрати одну педальку. Мягкий графіт. Вообще. І руки потім не відмиєш. Блін, і корик свій. Ну нічого. Ось. А тут ось розібрав сіре якесь. Аккуратненько. Ну, на якийсь час вистачить. Звісно, саме лучше електронні педальки, там нема таких проблем. І ось теж склеїлися. Це згорілися, прям запеклися. Ось. Ну, не буду вас довго затримувати. Тут ось є такі, що хороші ось. Гарні. Не буду затримувати, зараз почистю, потім під цей відео зроблю. Так, друзі, я почистив. Ще треба мати на увазі. Щось, бачите, пригорає тут теж, ось тут. Ну, п'ятно. Там теж треба почистити. Буде нагар. Буде погано ток пропускати, напругу. О. Так. Ось тут треба ще теж глянути. Дешеве, що ви хочете. Так. Все. І дивіться, ну може там десь в когось щось. Оцей п'ятачок, ну не саме цей, а такий п'ятачок можна замінити шайбочкою металевою. Можна 2 поставити шайбочки там. Через 1, через 2 графітних можна підкинути. Ну багато шайбочок залізних не ставте. Так, все, збираємо. Так. Поїхали. Так, ну, відповідно ми вставляємо так, щоб це ж був у нас контакт. І ось виліз п'ятачок цей. Тоді вже будемо регулювати. І дивіться, якщо вдруг раптом у вас там вийшло, ну, от ви висипали якусь кількість цих п'ятачків, і ви зібрали, вставили їх, і у вас ще залишились, то ви, ну, маєте на увазі, що якісь із п'ятачків стали руба стоять. От. То як їх вставити туди, сюди треба пошевелити. Потрусити, щоб вони там влялися. Ось. Бачу, хтось криво став. Так. Дивіться. Ось у мене так вийшло, одна лопнута пополам. Ну вона ще хороша. Гарна. То що зверху я її беру. І другу половинку заганяю туди. Нічого страшного не відбудеться. Накриваю ціленькою. Ще одну ціленьку. То в мене з цієї педалі практично ніхто додавати і не прийшлось. Так, дивимось. Зразу на болт замикає, на цей болтик зразу замикає. А ну-ка, якщо...
Отак ще буде нічого. Все, затягуємо. Це, що мені не подобається, що грязна така робота, звісно. Графіт паскудно відмивається. Все, дивимося. І ось бачите, зразу на болт замикає. Це означає, що вже напряму піде. Напряму. Треба зразу, щоб на графіт. Дивимось приблизно, що тут у нас є вільне місце. Можна було б і підкинути туди одну-дві шайбочки. Так як у мене є донор. У мене є де взяти, я зараз підкину. Ну, в кого немає донора, нічого страшного, сюди покласти якусь металеву шайбочку. У мене є донор, я поставлю графіт. Все, підкину я туди пару штучок і дивимось принцип роботи. Ось пішов легкий старт двигуна. Середній додається, придавлюється, шайбочки стискаються і передається електричество. Отак должно бути нормально. І аж коли ця пластинка ось на болтик ляже, тоді вже будуть максимальні обороти двигуна. Я думаю, це буде нормально робити. Тільки я це ще беру. Воно все рахітне таке. Я вибачаюсь, нічого поганого немає на увазі. Підгинаю, не бійтесь, підгинать. Все тут гнеться. Ось. Перестарався. І отак погнеш. О. І тільки тоді виходить щось. В цій моделі можна ось, бо як ось є одна заклепані, ця ось неподвижна. Тут ось, як я повигинав, підставив. Треба було цю збирати, ну ладно. В цій ось моделі можна було таке ось крутити і підставляти. Тут ось це може двигатися. Тоді, виходить, ми багато підложили. Ну, точніше, я багато підклав. Так, ставлю в корпус. Ось бачите, який тут діапазон на болтиках цих. Можна і так поставити. Ось. Як хочеш, можна поставити. Так, друзі, все, руки помив. Не можу, як ото грязні руки. Так, все. Вставляємо так же само. Вставляємо, потім тут на місці буду підгибати, підкручувати. Нічого складного немає. Може щось і не так роблю. Ну, саме головне, звісно, результат. Кінцевий результат. Бо є люди пишуть, звісно, по темі, є взагалі не по темі, але все одно пишуть. Ну, це таке діло для всіх, не будеш гарним там. Комусь подобається, комусь не подобається. Хто-то може з бодуна дивиться, щось йому не понравилось. Ось. І що ми бачимо? В такому випадку бистрого пуску не буде. Треба трохи послабити, так на максимум. І треба, щоб до болтика касалось. Що в такому випадку я роблю? Якщо розібратися, оцей стовпчик перший, самий високий він, якби це і хорошо, це дуже добре, що він. Ось.
то треба під болтик оцей ще підложити. Я зразу не звернув уваги. Шайбочка або гровирок трошки припідняти. Тільки не треба спилювати. Цей графітний стовпчик, він сам згорить. Ось, бо ви його потім ніде не знайдете. От. Краще підложити під болтик, щоб в такому випадку, ось, бачите, який зазор. Ось у нас перемикається. Все, легкий пуст, слабий, більше обороти. І зараз должно замкнутися і швидкі обороти піти. Через болт. Через болт йде швидкий оборот, напруга. Я підложу під сюди гровирок. Ось якось на другій. Та воно ж заговорився і про те думаєш, і про текст думаєш. Бачите гровирок. Зараз знайду гровирок і сюди підкладу. Так, ось підклав я гровирочок сюди такий. І принцип роботи ось. Наприклад, ось електричество подається. Йде по цій пластиночці, через неї передається. Потім через графітний стовпчик переходить через супротив, медленно переходить і поступає на другий провід. Коли ми все замикаємо так, ось, це ось легенький старт, душе мотор і через болт напряму минає оці графітні шайбочки. Ось такий принцип роботи педалі. Так, збираю педаль. Друзі, купив собі паяльну станцію з феном, з усією фігньою. Свої є плюси, свої мінуси. Купив, не розібрався. Паяльник іде. Прийшов, я ж не туди, прийшов з таким жалом. Що я ним буду паяти? Прийшлось зробити замовлення, щоб більше жало. Що взяв таке. Медне ще не знаю. Ось це, наприклад, взагалі залудить, поки не можу розібратися. Так, буду паяти провода. Так, друзі, спаяв, двигун підключив. Хочу показати, як воно працює. Приблизно. Я ж кажу, я особо не такий вже і електрик. Приблизно десь так. Ось ми нажимаємо педальку. Педалька, звісно, кверх ногами. І ось у нас плавний пуск. Да, отак воно працює, як ви думали. Чого воно вигорає, чого там все. Дешева рибка і юшечка з неї, відповідно. Задайте собі питання, коли воно підгорить. І як до болта підходить, вже великі обороти. Так, принцип роботи такої дешевої педалі. В електронних педалях, звісно, такої фігні немає. Друзі, 23-24 хвилини. Все. Може комусь допоможе, це моє кіно. Це в мене флюс. Може комусь допоможе. Вибачте, може, що не так, комусь не сподобається. То таке. Пишіть коментарі, я буду відповідати. Ставте лайки. Це хорошо. Так погано. Так не треба ставити. Під відео там галочка така буде. В описі я залишу свій номер телефона. Хто в Україні живе, може до мене звертатися, може треба якась фізична допомога у вигляді ремонту швейних машин. Все, друзі, будьте здорові. Всього найкращого. До побачення.